передбаченої програмою нашою, це дуже малі кошти. Їх ми повинні все ж таки збільшувати і повинні контролювати, щоб вони використовувались правильно. Це на мій погляд. Це такі зауваження. Стосовно звіта, з яким ви ознайомилися, є якісь запитання, може якісь доповнення є? Тобто ми голосуємо за те, що ми звіт наш виносимо на сесію Полтавської обласної ради, яка буде 28 числа. Хто за це прошу голосувати?